Чи знаєте ви, що у вашій склянці молока? За кожною склянкою молока стоїть праця сотень людей. Людей зі спільною метою – зробити свій внесок у здоров'я цілої країни. Все починається з корів. Доброго до них ставлення та піклування – це запорука здорового молока. Потім відбірне та охолоджене молоко якомога швидше везуть з ферми на завод. Кожна крапля проходить перевірку, аби знати, що наше молоко чисте та здорове. Здоров'я нації – це велика відповідальність. І тому ми користуємось найсучаснішим обладнанням, щоб молоко було безпечним і зберегло всі свої корисні властивості. В нашій роботі не буває дрібниць, не буває компромісів. Це праця небайдужих людей. Ми любимо те, що робимо. І нам не однаково, що у вашій склянці молока.